Характерник представляє поему Степана Руданського «Вір, не вір, а не кажи, брешеш». 1. Народився я на світ, як їдного рання моя ненька забагла шпаків на снідання. А я, хлопець-молодець, пожалував мами, серед лісу відпитав дупло із шпаками. В дупло руку не йде, голови не впхаю. Сюди-туди край дупла, та й сам улізаю. Ходжу голий по дуплі, шпаченят до ката. Я в пазуху й загорнув тії шпаченята. Вилізати так не то. Я й домудрувався, лиш сокиру притащив, з дупла прорубався. Гиць із дуба на коня! Кінь собі брикає, а сокира моя все зад йому рубає. Нагадався за 7 миль, назад подивився, а у коня, як на сміх, лиш перед лишився. Я і взявся йому зад з верби підправляти, і підправив, та й заліг на годинку спати. А кінь ходить по траві і перед пасеться, а зад росте та й росте, аж до неба пнеться. А для моїх шпаченят того було й треба. Додряпались по вербі до самого неба. Пробудився, то шпаків. Та де вже до ката? Аж на небі половив свої шпаченята. Ото знову до верби, а верба й пропала, бо коняка напаслась та й знать побрикала. Щастя тільки, що святі не горшки ліпили, але якось на той час гречку молотили. Розказав я їм біду, випросив полови, та з полови із сука в мотус прездоровий. Вп'яв до неба, та й униз. Мені й горя мало, аж донизу на 7 миль мотуза не стало. Згори й кажуть, що скачи, але я не хочу. Що вгорі собі урву, то внизу надточу. І спускаюсь собі вниз, мало й остається. Ще б урвати кілька раз, а мотуз не рветься. І висів я кілька літ, мамина дитина, і висохла, як дупло, уся середина. А рій якось пролітав, та туди й забрався. Наніс меду, щільників, розхазяювався. Наніс меду кілька пуд, ну його з бідою. Мотуз рветься, я у багно, чуть не з головою. А тут якось по багні і качка ходила, на чуприну набрела, гніздо собі звила. Яєць много нанесла, за дітей помовка, аж нечиста я несе голодного вовка. Та фурнула з голови, а той завинувся, поїв яйця, та й на чуб хвостом обернувся. А я за хвіст гутюга, а вовк налякався, та як скочить, я їй гоп, на світ показався. 2. І ото вже я підріс, літ 10 було. Дід ходив ще без штанів, а батька й не було. То бувало, коли хто в гості запрошає, то дід сяде на полу та мене й питає: «А хто ж, сину, піде з нас?» То я його гладжу. «Та хто б, кажу, не пішов?» «Все то їдно, кажу. Або я піду туди, а ви сидіть, діду. Або ви собі сидіть, а я туди піду». А зимою холодно, нічим затопити. То й питається дідунь: «Що, сину, робити?» «А що ж, кажу, тра комусь їхати в дубину?» То бувало й каже дід: «Хто ж поїде, сину?» То я й кажу: «Хоч сидіть, а я не поїду. Хоч посиджу я за вас, а ви їдьте, діду». То бувало й їде дід, а раз таки в біса потягнувся вже і я за дідом до ліса. Тільки входимо у ліс, аж купа ломача. Я сокирую гу-гуп, заєць з-під ломача. А ми собі не страшкі, гутюга на зайця. Та живенько до ломач, аж там сиві яйця. «Заберімо!» «Заберім!» Зважили дрючками, то на силу що згорнув у шапку руками. Ото я їх і приніс, а в нас на ту пору розквокталася свиня, квокче коло двору. «Піймій, діду!» Дід пійняв, посадив на яйця,
то ми мали 6 волів, як орлів від зайця. Зараз такий запрягли, припічок зорали, то такого ж, кажу ми, того хліба мали, що як то вже нам женців прийшлося збирати, то безрука я якась сама прийшла жати. І нажала ж вона нам, та кіп наскладала, і стебла вже не було, а та іще жала. «А що, сину?» – каже дід. «Треба спогадати, а де то ми ті стерти будем закладати?» То бувало я сиджу, та й дідові раджу. «Адже у нас комин є, на комині, кажу. На комині як складем, то й не треба сушити, а на печі, як Бог дасть, будем молотити. То бувало святий хліб, аж комин колише. Їдна тільки нам біда, що вклюнулись миші. А кіт якось на полу із дідунем грався, від дідуня гиць на піч в закутку закрався. Та як хвостом замахнув, жиди б його з'їли, то в помийницю стерти так і полетіли. 3. А ото вже дід підріс, та й і одубився, після нього через рік і батько родився. Та ото вже тра було батька мені вчити, але зато, як навчив, то-то було жити. Все було у нас єдно, здатність і заможність, і хазяйство, і ремество, і смак, і набожність. Мати любить все парне, а ми з батьком кисле. Мати парить по селу, а ми собі киснем. Мати ходить цілий день, тільки оглядає, а ми з батьком уночі вудку закидаєм. То бувало таки так, в добрую годину, як не клюнеться кожух, то тягнем свитину. Купувати коли що, то рука дрижала. Зато купим, то по нас аж земля движала. А набожні, що були, то сохрани Боже. Як до церкви серед дня і не пустять може, то бувало уночі церкву підкопаєм, помолитись хоч на час таки повлізаєм. То так собі розжились, що й світлицю мали, світилося, куди глянь, лиш стовпи стояли. А одежі що було? Боже, твоя воле! 8 було свит бери, а все тіло голе. Та й хазяйство таки ми порядне є мали, бо сусіди навкруги в 2 плуги орали. Та й воли такі були, рога не дістати, бо то чорт його і мав кому доставати. А як поле із орем, то вже чиє краще? То не наше, а чуже, то чуже не наше. А раз мати таки нам збитка і зробила. Взяла батьковий кожух та й гречку накрила. А худоби було шмат, гречка лиш біліла. Та з кожуха як пішла, чисто гречку з'їла. А було й таке у нас, що ми й лавки мали, та все-таки через ню і то позбували. Як умерла, де було домовини взяти, мусили вже до біди і лавки віддати. Та ще потім по біді і обід справляли. Взяли собі понад став, людей поскликали. Та й просимо їх удвох, пийте юшку, люди. Як ви п'єте теє все, то там рибка буде. А тепер ми розійшлись, батько шинк тримати. А я не так до шинка, як люблю орати. Батько п'яний, все держить за шинок рукою. А я орю, як уп'юсь носом за корчмою. Кінець поезії Степана Руданського «Вір, не вір, а не кажи, брешеш». Для вас читав характерник. Запис здійснено у листопаді 2023 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на YouTube.